Мої вітання. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 31 березня. В студії працює Олександра Балух. Сьогодні мої колеги розкажуть про таке. Служба за контрактом – бути на сторожі держави. Зміни в медицині – реформа в дії. Суцільне бездоріжжя – у Журоці скажеться на стан автошляхів. Гори паперу – що робити з макулатурою. Бойовики російсько-окупаційних військ продовжують зривати великоднє перемир'я, встановлене на лінії розмежування сторін з опівночі 30 березня. За минулу добу агресор здійснив 32 обстріли позицій українських захисників. Під час виконання бойових завдань один український військовослужбовець загинув. Троє воїнів отримали поранення. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Для того, аби розмінувати весь Донбас, потрібно буде витратити понад 800 мільйонів доларів. Проте точну і повну оцінку можна буде зробити після звільнення окупованих територій Донбасу. Про це повідомив міністр із питань тимчасово окупованих територій та внутрішньопереміщених осіб України Вадим Черниш. Він роз'яснив, що процес розмінування включає в себе не лише ліквідацію мін, а й навчання місцевого населення, як поводитися з боєприпасами, аби не підірватися. Експерти ж оцінювали термін розмінування Донбасу у 40 років, а вартість – у мільярди доларів. За їхніми оцінками, заміновано близько 7 тисяч квадратних кілометрів. Військова служба за контрактом в Збройних силах України стає усе більш престижною. Грошове забезпечення, соціальний пакет та ряд інших переваг чекає на охочих підписати контракт. Детальніше розкажуть мої колеги. В Україні триває набір на службу в рядах української армії на контрактній основі. Збройні сили України гарантують своїм військовослужбовцям гідну зарплату, соціальний пакет, повне речове забезпечення. Перший, наприклад, контракт, якщо людина взагалі не проходила військову службу, він заключається мінімум на 3 роки. От на даний час у нас з кожної бригади, особливо оперативного командування «Захід», нашого оперативного командування, є декілька тисяч вакантних посад. Тобто, навіть в нашу частину приблизно десь декілька сотень є вакантних посад. Перший контракт можна укласти мінімум на 3 роки. Залежно від посади, звання, терміну проходження служби, кваліфікації, зарплата зростає. Спектр наявних посад та військових спеціальностей постійно збільшується. Зараз вже трошки з цього місяця прибавили на 30% премію військовослужбовцям. Це по-перше. Відповідно, вже не 7 тисяч, а отримує десь 7,5. Це військовослужбовець, який не має ні звання рядовий, без вислуги. Він чистими на руки отримує 7,5 тисяч десь приблизно. Після другого контракту на квартирний облік, тобто вже військовослужбовець ставиться в чергу і можете отримати службове житло, а житло або грошову компенсацію. Держава гарантує щорічну основну відпустку із збереженням грошового забезпечення, безоплатну кваліфіковану медичну допомогу у військово-медичних закладах, право на санаторно-курортне лікування, отримання освіти у вищих навчальних закладах та ряд інших гарантій. Наголосили і про надбавки для тих, хто виявив бажання відправитися служити в зону АТО. Вони там отримують на першій лінії 10 тисяч додатково, на другій – 4,5 тисячі. Тож всі, хто прагне служити за умовами контракту, просять звертатися до Мукачівського об'єднаного військового комісаріату. Реформа охорони здоров'я для первинної ланки медицини увійшла в активну фазу. Тисячі закарпатців вже обрали собі сімейних лікарів, однак багато хто поки вагається. Здебільшого через те, що пацієнти не обізнані у низці нововведень, які передбачаються реформою. Тож наші журналісти вирішили на власному прикладі перевірити, як правильно обрати собі сімейного лікаря та що для цього потрібно. Реформа охорони здоров'я, яку українці так довго чекали, нарешті почала діяти. Відтепер медична допомога первинної ланки медицини не прив'язана до місця проживання пацієнта. Кожен громадянин вправі сам обирати собі лікаря у будь-якому закладі охорони здоров'я. Якщо ви визначились з лікарем, то все, що вам потрібно, взяти з собою паспорт, ідентифікаційний код та прийти в амбулаторію, в якій працює ваш обраний лікар. Взявши необхідні документи, пацієнт укладає з обраним лікарем декларацію. За словами медиків, ця процедура займає декілька хвилин, після чого лікар вносить пацієнта в електронний реєстр, в якому, крім цього, буде відображатися історія хвороби пацієнта. Сама ж декларація підписується безстроково. Ми створюємо новий реєстр пацієнтів. Кожен пацієнт приходить до нас і укладає з певним лікарем, якого він собі попередньо вибрав,
укладає угоду, так звана декларація. І вже після цього з тим лікарем, з яким укладена угода, він звертається в ту амбулаторію, де працює той лікар. Змінена і процедура прийому пацієнтів. Людина, яка звертається до свого лікаря, в першу чергу повинна зареєструватися в реєстратурі. Після цього йому видається талончик із зазначеним часом прийому. Паралельно реєстратор в електронному форматі відправляє інформацію про запит пацієнта самому лікарю. Такий спосіб мінімізується черги, а сама людина знає, коли саме лікар зможе її прийняти. Варто зазначити, що це стосується тих пацієнтів, які вже підписали декларацію. Якщо цього ще не було зроблено, лікарі просять приходити із вище згаданими документами та укласти відповідну угоду. Система запису до лікаря досить проста і зрозуміла, так що, приходячи сюди, ми наголошуємо пацієнтам, що вони мають прийти вже з документацією, тобто маючи з собою паспорт та ідентифікаційний номер, і все. І дуже легко, якщо виникають якісь запитання, чи медична сестра, чи я пояснюю людям правила заповнення декларації, і на цьому все. Ужгородці, незалежно від віку, вже масово укладають угоди з лікарями. Кажуть, процес не надто важкий. А в разі виникнення запитань, відповіді на них отримують на місці. Головне – обрати правильного лікаря, а це займає набагато більше часу. Все дуже легко, бланки заповнюються, процедура легка. Я знаю лікаря безпосередньо, тому що трошки зв'язаний з медициною, знаю, що Ірина Михайловна – хороший спеціаліст, тому такий вибір. Я довіряю врачу і вірю в Бога, який мене лечить. А її як врача, і спользує для того, щоб лічила. Згідно рекомендацій МОЗ, один лікар може обслуговувати до 2000 пацієнтів. За кожного пацієнта він отримуватиме виплату, яка в цьому році в середньому складатиме 370 гривень. В наступні роки ця сума повинна збільшуватися. Відповідно ж до медреформи, з 1 квітня кожен українець повинен підписати декларацію з лікарем, якого самостійно має обрати. Нове обладнання, яке допомагає рятувати життя пацієнтам із серцево-судинними хворобами, зараз працює в тестовому режимі в обласному кардіодиспансері. Щодня медики рятують життя краян. І тільки за 2 тижні роботи провели понад 100 операцій. Як проходить втручання та про переваги лікування із сучасним обладнанням – у сюжеті далі. 8-10 операцій щодня в тестовому режимі на новому ангіографі. В обласному кардіодиспансері опановують нове обладнання. Ангіограф працює у повному режимі, по всіх програмах пройшов тестування і навчання по всіх програмах пройшли. Апаратура хороша, сучасна і можливості дуже великі. Тільки протягом 2 тижнів роботи медики виконали понад 100 стентувань та коронографій. Андрій Бондаренко у 39 років пережив вже 2 інфаркти. Чоловік – один із пацієнтів, який відчув на собі переваги нової апаратури. Після втручання ділиться враженнями з журналістами. Я при цьому, це операція без наркоза, це дуже складна, я вважаю, операція. Дякую, що є таке у нас вже на Україні обладнання, що можуть допомогти таким людям, як я. Хотів би дуже подякувати тим людям, які мені допомогли морально і матеріально. Це завчас моїм однокласникам. Лікарі, в свою чергу, відзначають відмінну якість зображення, точність позиціонування, знижену дозу рентген-навантаження та надзвичайну зручність і швидкість роботи нового обладнання. Обстеження судин займає всього 20 секунд, а сам пацієнт знаходиться в операційній не більше 15 хвилин. Стентування хворих з гострим коронарним синдромом з елевацією СТ робляться повністю безкоштовно. Суть операції, через променеву артерію, ви бачили, пацієнт сидів, тобто з операційного стола, через променеву артерію трубочка до серця, розширюємо уражений сегмент і встановлюємо спеціальний ендопротез, те, що ми називаємо стентом, який як каркас тримає артерію в відкритому стані і забезпечує кровотік. Тобто відновлюємо живлення серця, повністю відновлюємо, наскільки це можливо. Закупівля сучасного обладнання експертного класу ангіографічна система з розширеними функціями Artis-Z Floor для Закарпатського обласного клінічного кардіологічного диспансеру відбулося в рамках реалізації субпроекту Світового банку «Поліпшення охорони здоров'я на службі у людей в Закарпатській області». Другий ангіограф, закуплений в рамках проекту, встановлений і теж проходить тестування в Хуській райлікарні. Лікарі наголошують, при перших же ознаках гострого серцевого нападу телефонуйте 103. Всі процедури та обстеження проводяться безкоштовно. А у разі невідкладного, ургентного стану пацієнти забезпечуються і стентами.
Яма на ямі. Стан закарпатських доріг після зими просто катастрофічний, навіть в обласному центрі. В Ужгороді погіршився стан центральних вулиць, а от міжквартальні проїзди взагалі майже без асфальту. Дорогою до інфекційної лікарні наші журналісти зіштовхнулися з неабиякими перешкодами. А щодня туди доставляють важкохворих. Більше цієї теми знають мої колеги. Міська санепідемстанція, дезінфекційна станція, обласна клінічна лікарня, гуртожиток, УЖНУ – власне, і саме відділення Ужгородського національного університету. Однак, якщо добиратися усі ці заклади вулицею до Кучаєва, доведеться зустрітися незабиякими перешкодами, рухаючись по дорозі. І ці водії – не учасники перегонів руху з перешкодами. Вони, бодай, якось намагаються врятувати своє авто і не втрапити у яму. А їх на дорозі вулиці до Кучаєва – безліч. І розміри ям просто вражають. Спробуємо дізнатися глибину та ширину однієї із ям вулиці до Кучаєва. Це її глибина. Тож багато немало 11 сантиметрів глибини та метр в довжину. Не дивно, що машина тут рухається саме після. Така ситуація від самого початку вулиці і аж до її кінця. Водії Ужгорода кажуть, намагаються оминати проїзд по Докучаєва, однак не завжди вдається. Дуже погана дорога, але виходу нема, ми їхали, бо скользко, ви дивіться, як машина виїжджає, дуже погано, виходу не є. Це позор для всіх, це місто туристичне, це жах. Жахлива ситуація, звичайно, треба змінювати, треба ремонтувати дорогу. Окрім дороги на Докучаєва, ще й пішки пройти важко. Тут не варто ходити панянкам-любителькам підборів. Та найбільше містян турбує той факт, що вулиця веде до інфекційної лікарні. Як медикам вдається доставляти сюди хворих – загадка. Головний лікар медзакладу каже, неодноразово звертався до керівників міста з проханням відремонтувати дорогу, однак марно. Да, ми зверталися у мерію в минулому році, зверталися адміністрація обласної клінічної інфекційної лікарні, щоб відремонтували нам цю дорогу, бо все-таки сюди доставляються хворі і досить у великій кількості, то, звичайно, її би треба відремонтувати. Але нам відповіла мерія так, що розробляється проєктна кошторисна документація і при виділенні коштів дорога буде відремонтована. Коли ви написали таке звернення? У минулому році. Жителі Ужгорода кажуть, цьогоріч дорога в такому стані не тільки на вулиці Докучаєва. Пан Федір, таксист, каже, чи не щомісяця доводиться відправляти машину на сервіс. Дорог немає взагалі. У Ужгороді це тільки направлення, не дороги. І кожного місяця потрібно їхати на техстанцію і ремонтувати машини. Ну а власне, нарешті розпочалася сприятлива погода для ремонтних робіт. Тож варто вірити, що представники влади Ужгорода таки звернуть увагу на нарікання платників податків, а тим часом водіям варто бути обачними. 33-річна жінка пішла з дому і не повернулася. Про зникнення жительки села Великий Раковець, що на Іршавщині, заявила її мати. З її слів, донька 23 березня пішла з дому, нікому нічого не сказавши. І досі жодної інформації про її місце перебування немає. Полісмени з'ясували, що зникла жінка проживала разом із трьома неповнолітніми дітьми та матір'ю-пенсіонеркою. Її прикмети – зріст близько 1,70 м, худорлявої тілобудови, волосся коротке, темно-коричневого кольору, очі карі. Особливі прикмети Ганни Поляк. З правого боку на обличчі має рубець. Жінка була одягнута у світло-коричневу куртку із білим хутром, джинси синього кольору, темне взуття. Мала з собою жіночу сумку чорного кольору. Поліція звертається до усіх, хто володіє будь-якою інформацією, що допоможе у пошуку жінки, і просить повідомляти на лінію 102.
ДТП на Виноградівщині. Рейсовий автобус Виноградів Великі Кум'яти з людьми опинився в кюветі. За словами водія маршрутки, його підрізав керманич фури і, уникаючи зіткнення, довелося звернути в кювет. На щастя, ніхто не постраждав, хоча стрес чималий, поскаржилися люди. У поліції кажуть, що поки повідомлень про цю пригоду до них не надходило. Тим часом на Берегівщині зіткнулися одразу 4 автівки. Пригода трапилася у селі Гадь на ділянці дороги, де часто відбуваються такі аварії. Світлини наслідків оприлюднили очевидці в соціальних мережах. Зіткнулися ВАЗ, мікроавтобус, Volkswagen та Audi. 4 контрабандистів, які намагалися переправити до Угорщини 11 пакунків сигарет, затримали прикордонники Мукачівського загону. Затриманими виявилися громадяни України. Чоловіки під'їхали до держрубежу автомобілем УАЗ. Під час затримання зловмисники намагалися чинити опір законним вимогам прикордонного наряду, тому правоохоронцям довелося здійснити попереджувальні постріли вгору. Наразі тютюнові вироби доставили до відділу прикордонної служби Лужанка. Згодом справу скерують до суду, який обиратиме міру покарання правопорушників. Що робити з макулатурою, яка займає чимало місця у домівках та в офісах? Звісно, можна просто викинути чи спалити, однак найоптимальніший варіант – здати. Ще отримати хоч і невеликі, але кошти, які зайвими, не бувають. Крім того, це не шкодить довкіллю та має економічний ефект. Іде на переробку і використовується у виробництві повторно. Так, майже у всіх містах краю є пункти прийому вторинної сировини, де приймають не тільки папір, а й скляні пляшки та пластик. Не виключення і Мукачево. Що по чим можна здати у місті над Латорицею, знає Ірина Ковальчук. Старі газети, журнали, шкільні зошити. У кожній домівці накопичуються купи паперу, які займають багато місця. Це стосується і офісів підприємств з чималим документообігом. І коли постає питання, що робити з макулатурою, найкращий варіант – здати приймальні пункти вторинної сировини. У Мукачеві таких пунктів прийому вторсировини кілька. Один із них – у мікрорайоні Росвигово на вулиці митрополита Володимира позаду магазину «Ідеал». Ні, викидати ні. Там вроді щось роблять у нас мусорки, але до пуття не доводять. Були ящики тоді на папір, на скло, на той. Все забрали. Я вважаю, напевно, що потрібно здавати. Тому що це корисно і можна переробити екологію, так. Бо це дуже забруднює нашу Україну і землю. Ну, це правильно. І да, не забруднює нашу країну, наші тут все. І тим дихати не можеш. Ай. Позитивно. Це краще, щоб такі пункти були, тому що люди, коли сміття виносять, воно виноситься все разом, і ну, то якось ну, негарно виходить, а краще, щоб воно сортувалося. Справді, у пунктах прийому вторсировини не тільки купляють макулатуру по 2 гривні за кілограм, а й сортують. Здати можна також пивні пляшки, навіть бите скло, плівку прозору та кольорову та пластикову тару. Дуже добре, щоб не розмітували по дорогах. Бутилки приймаємо пивні по 25 копійок, а котрі не йдуть туди по 25 копійок, ну, стандартні бутилки, чернігівські, львівські. То на стеклобої йде по 25 копійок за кілограм. Любое стекло, якої вдома валяється. А пластик? А пластик, пет-пляшки, ну теж приймаємо по рубль 50 кілограм. Кошти хоч і невеликі, але це краще, ніж нічого. Адже гроші зайвими не бувають. Ну, хоч, роблю, пішли. За день відвідувачів пункту небагато, але стабільно 3-5 чоловік. Співпрацюють з фірмою, яка раз чи двічі на тиждень, залежно від накопичення, вивозить вторинну сировину для подальшої переробки та використання у виробництві. Тут вам і соціальний, і екологічний, і економічний ефект. Писанкарству у нашому краї можна навчитися ще у школі. Діти у захваті від такого заняття, тому залюбки таким чином відроджують традиції своїх предків. Тож підготовка до пасхальних свят триває. Чисте, гладкофарбоване або оздоблене візерунками яйце набуло символічного релігійно-обрядового значення ще задовго до християнства. У багатьох народів збереглися перекази, в яких яйце виступає джерелом життя, світла і тепла, навіть зародком усього Всесвіту. Існують також численні варіанти легенд, які пояснюють побутування писанок під час великодніх свят. Масове розписування яєць в Україні існувало протягом століть. Ремослане започатковане, ми його дійсно відроджуємо, бо воно настільки старе, наскільки люди живуть на землі. Коли людина перший раз глину попробувала в руках, першу писанку вона робила глиняну, ритуальну писанку, яку ставили людині помершій для того, щоб їй була добра дорога і на тому світі. А далі вже традиція писанки, ну,
дуже різноманітна. Власне, писанка у наших предків слугувала оберегом в хаті, яку ставили поблизу ікон, а також давали її й близьким у далеку дорогу. Навіть, що цікаво, закопували писане яйце у землю заради врожайності, однак на ньому мав бути певний орнамент, що символізував бажане. Ця ритуальна писанка, тобто ритуальне яєчко, яке на Пасху ми святимо, воно має певний вид за технікою, так вони і поділяються. Є крашанки, є крапанки, є зернівки, є квілінгові писанки, є бісерки, але сама стара техніка – це воскова писанка. Наразі писанка воском на Закарпатті таки найпопулярніша. Хоч це заняття не з легких, але саме діти у захваті від писанкарства, яке дається за допомогою вогню. Адже вогонь з давніх давен мав велику магію. Це є і очищення, це зародження нового життя. І люди, діти, коли над свічкою починають ворожити на добро, малювати ті знаки, які вже віками випробувалися, придумано нашими предками, вони відчувають цю тайну, цей потяг. Вони прямо як заворожені працюють із писанкою. Тому діти, як пані Олександри, так і її учні, залюбки вчаться у майстрині цьому стародавньому ремеслу. І при цьому власноруч відроджують традиції своїх предків. Мені подобається писанкарство, тому що передається воно від батька до сина. Мені подобається тим, що якщо починаєш малювати, якби думаєш, що це якби ну так собі, а далі, коли знімаєш вже краску, вже бачиш результат, то так класно виходить. Ну. Я писанки пишу вже 4 роки. Мені подобається писати зірочку, рибку, оленя. Це дуже добре, коли діти переймаються і хочуть знати цю всю знакову систему. Бо я їм покажу і меандр, це знак нижньої води, море, річка, озеро. Цей безкінечник є у різних народів. І обов'язково він повинен бути на писанці, бажано ободочок зробити. Вважається, що така писанка, коли вона під іконами в хаті, зберігається цілий рік. Якщо в хату прийде біда, хвороба, нещастя, ну, як завжди, вона до хати заходить і дивиться, що там таке гарненьке. Зразу кидається до писанки, попадає в цей безкінечник, безкінечно по ньому кружляє, а до господаря нікого не добереться. Жителька селища повідала нам і секрети писанки воском, провівши майстер-клас. Майстриня каже, що найкраще писати на білому яйці. Однак спершу треба продумати орнамент і розмістити його легенько за допомогою олівця. Чіткі лінії і сам візерунок вже розписуються за допомогою гарячого воску і писочка. Колір не грає ролі, а грає ширина стрічки. Вона має бути рівномірна, тобто всі контури прокладаються гарячим воском. Після цього яйце купається у першій жовтій фарбі. Тобто треба дотримуватися основного закону – від світлого до темного. Тобто це мається на увазі, щоб після червоної не можна отримати жовту фарбу. Коли викупали ми яйце вже у першій жовтій фарбі, знову пишемо на ньому окремі контури воском. Після купаємо писанку у червоній фарбі. І так, до найтемнішого кольору. Однак щоразу після купання воском перекриваємо лінії чи цілі площини, де хочемо отримати відповідний колір на нашому орнаменті. Зрештою, виходить писанка не зовсім презентабельна. Але коли над свічкою за допомогою серветки чи паперу знімаються всі шари воску і кожен колір проявляється, тоді бачимо справжню магію великодньої писанки. Знімаю розтоплений воск. От тепер вона красива. І зараз переходимо до безкінечника і до оленя. От, тепер він красивий. От.
Великодній кошик для закарпатців вартуватиме суттєво дорожче, ніж торік. За розрахунками науковців Інституту аграрної економіки, традиційні паска, яйця, домашня ковбаса, буженина, вершкове масло, сири, хрін та сіль обійдуться на 129 гривень дорожче, ніж минулого року. Найбільш відчутно стрибнули ціни на яйця та молочні продукти, натомість м'ясо ж у ціні майже не змінилося. Адже після посту виробники зацікавлені у реалізації продукції. На Закарпатті чекають сильних дощів, а відтак і підвищення рівнів води у річках. Найбільш інтенсивні опади передбачаються в гірських районах. За інформацією Закарпатського гідрометеоцентру, ввечері 31 березня протягом доби 1 квітня та вночі 2 квітня на більшій частині території Закарпатської області очікуються дуже сильні дощі. Ввечері 1 квітня та вночі 2 в горах подекуди з переходом у мокрий сніг. А рівень води найімовірніше підвищиться у Тисі, Боржаві, а також в Ужі та в Латориці. Таким було останнє повідомлення у суботньому випуску. А що на вас чекає у підсумковій програмі «7 днів» вже 1 квітня, дивіться далі. Медична реформа, зміни у галузі охорони здоров'я, децентралізаційні питання. Закарпаття – єдина область без перспективного плану. На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нами та довіряєте. У студії працювала Олександра Балог. До нових зустрічей!